Так проходить репетиція новорічного інтерактивного шоу у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок». У цій кімнаті, розповідає головний режисер Юрій Чайка, в період новорічних свят планують облаштувати музей часу. Сьогоднішня репетиція – це в нас такий незвичайний проєкт. Наш другий поверх, він перетвориться в музей годинників, в музей часу. І глядач разом з героями буде потрапляти в цьому музеї в різні такі казкові перипетії. Зараз для музею збирають годинники, розповідає педагогиня, організаторка Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» Вікторія Земба. Ті механізми, що не працюють, відремонтують у театрі. Їх планують розмістити на стінах. Поки зібрали 6 годинників. Ми, власне, написали у себе на сторінках в соціальних мережах, попросили всіх містян. Ми хочемо кожний годинник підписати, від кого цей годинник, щоб і людям, які потім прийдуть до нас відзначати з дітками новорік, вони бачили, що вони також доклалися до створення цієї величезної казки. Годинники можуть бути будь-якого року випуску та вигляду, розповідає головний режисер Юрій Чайка. Ми збираємо як старовинні, так і сучасні годинники. Так, музей часу – це немає якихось меж. Так? Це можуть бути годинники, от нам вже приносили, да, яким по 100-150 років, такі дуже цікаві, древні. І також приносили сучасні. Це можуть бути настільні, напольні, пісочні, сонячні. Для новорічного шоу оформлять також вікна та двері зали. Робить це художниця театру «Ляльок» Юлія Жилюк. За її словами, з цих ескізів створять банери годинників. Годинники будуть об'ємні і вони будуть показувати час. На самому більшому банері буде зображена наша ратуша. Я хотіла її сюди, щоб вона була в цій кімнаті, так як я живу в цьому місті, я народилася в цьому місті. За словами Вікторії Земби, протягом року у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок» не було головного режисера. З Одеси на цю посаду запросили Юрія Чайку, який написав сценарій шоу. Як каже Юрій Чайка, в дорозі до Хмельницького виникла ідея про час. Знаєте, тому що, мабуть, це слово зараз дуже часто використовується. Сьогодні такий час, і це слово, да, звучить як і в новинах, так і між людьми. Сьогодні це, кажуть, не на часі, щось треба відкладати. То якраз от музей годинників, музей часу, він об'єднує всі якраз такі категорії. Юрій Чайка розповідає, музей часу запрацює у грудні, коли й проходитиме інтерактивна вистава. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.